продовження карантину. Кабінет міністрів України продовжив адаптивний карантин до 31 липня. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. Тож, до 31 липня маски у громадських місцях, установах і транспорті обов'язкові. Кількість осіб у громадському транспорті не має перевищувати кількості місць для сидіння. Залежно від епідситуації, місцева влада може обмежувати проведення масових заходів, роботу спортивних закладів та громадського транспорту, готелів та закладів дошкільної освіти.